Надзвичайний стан, особливий режим, який можуть ввести в Україні терміном до 30 діб, в окремих регіонах – до 60. Особливий режим вводять, коли є спроба захоплення державної влади чи зміни конституційного ладу шляхом насильства, каже законодавство. Такий режим передбачає посилення охорони громадського порядку, заборону проведення масових заходів. Сьогодні це означатиме заборону й на Майдан. Режим надзвичайного стану передбачає обмеження в'їзду і виїзду з території, де цей режим оголошено, встановлення додаткових заходів по забезпеченню громадського порядку, також заборону проведення масових заходів та заборону проведення страйків на території, де оголошено режим надзвичайного стану. В умовах надзвичайного стану влада може обмежувати свободу пересування громадян та транспорту, вести комендантську годину. Це означає, що ходити вулицями можна лише з відповідними перепустками чи посвідченнями особи і лише в певні години. Також дозволяють правоохоронцям вилучати, а магазинам забороняють продавати вогнепальну і холодну зброю. Крім того, не буде доступу до інтернету, теле- і радіоканали не працюватимуть, крім Першого національного та Першої програми. Радіо. Ретрансляція зарубіжних каналів теж повинна бути призупинена. Працювати зможуть тільки дротяні телефони місцевого значення в напрямках 911, 101, 102 і 103. Для людей запровадження режиму надзвичайного стану означає заборону перебування в громадських місцях, закладах громадського харчування поза встановлені часові рамки. А також обов'язковим при собі потрібно мати документ, який ідентифікує особу. Також режим надзвичайного стану передбачає огляд особистих речей, огляд транспортних засобів, а також їх вилучення. За умов надзвичайного стану порядок забезпечують міліція та внутрішні війська. Вони матимуть повноваження просто на вулиці перевіряти документи, а за необхідності проводити особистий огляд, огляд речей, транспорту, багажу і вантажів. В деяких випадках можуть долучати армію та прикордонні війська, роз'яснюють юристи.